Параграф 12. територіальні зміни кордонів України з ХХ століття. Сучасна Україна як незалежна держава з'явилася на політичній карті Європи наприкінці 1991 року. Формування її території було тривалим і складним. Давні і середні віки. Найдавнішими державними утвореннями, які виникли на землях України, були Скіфська держава. Сьоме, Третє століття до нашої ери і Боспорське царство V'я століття до нашої ери. Четверте століття першою слов'янською державою на нашій території стало племінне об'єднання антів 4-6 століття, які жили на землях від Полісся до Чорного моря. Український історик Михайло Грушевський вважав його проукраїнською державою. У найдавніших літописах згадуються східнослов'янські племена: поляни, сіверяни, деревляни, доліби, згодом бужани і волиняни, уличі, тиверці, білі хорвати, які заселяли у 7-8 столітті великі території. Вони стали основою формування українського народу. У 9-10 століттях їхні землі були об'єднані навколо Києва як політичного і економічного ядра. Княжа держава Київська Русь простягалася від Чорного до Балтійського моря, від східних Карпат до Верхньої течії Волги. Багато істориків вважають її першою українською державою. Вона проіснувала до 12 століття, а потім розпалась на окремі князівства, більшість з яких були розбиті татарами в 13 столітті. І лише два з них Галицьке і Волинське, об'єднавшись наприкінці ХІХ століття у Галицько-Волинську державу, перше українське королівство зуміли зберегти незалежність і проіснували до 1349 року. Новий час. Із середини 14 століття і аж до початку ХХ формування території нашої країни відбувалося у складі інших держав. Спочатку Литви і Польщі, а згодом Росії та Австрії. Із 16 століття у степовій частині Нижнього Дніпра формувалось українське запорізьке козацтво, яке утворило свою рідну християнську демократичну республіку військо Запорозьке. Як гетьманська держава, вона поширилася на значну територію в ході національно визвольної війни українського народу проти польської шляхти всередині XVII століття. Проте, вже в 1686 році територія України була поділена по Дніпру між Московським царством і Польщею. Наприкінці 18 століття вся правобережна Україна і Волинь відійшли до Росії, а Галичина і Буковина до Австрії. Упродовж XIX століття територія, заселена українцями, збільшилась майже на третину і сягнула. Узбережж Чорного та Азовського морів і річки Кубань. На цій території 1917-1918 років виникли три держави: Українська Народна Республіка УНР і столицею в Києві, Українська Радянська Соціалістична Республіка УРСР і столицею в Харкові та Західноукраїнська Народна Республіка з УНР з центром у Львові. На початку 1919 року УНР і ЗУНР проголосили об'єднання з луку своїх земель. Однак, у вихорі воєнних лихоліть українській державі незалежній і соборній, не судилися утвердитись. Після падіння УНР українська територія була поділена між чотирма країнами: УРСР, Центральна і східна частини, Польщею Західна частина, Румунією, Буковина, Чехословаччиною Закарпаття. З 1922 по 1991 рік УРСР входила до складу СРСР і мала лише формальні ознаки державності. Водночас саме тоді сформувалися сучасні кордони України і конфігурація її державної території. Унаслідок розмежування з республіками Радянського Союзу поза кордонами України залишалися заселені українцями території: північ Чернігівщини, північ Слобожанщини і Кубанщина у Росії, Берестейщина і Панщина у Білорусі. У 1934 році столицю УРСР було перенесено з Харкова до Києва. Державна територія України остаточно сформувалась під час і після Другої світової війни. У 1939 році до складу УРСР увійшли західноукраїнські землі. Кордон з Польщею остаточно було встановлено у 1945 році. У 1940 році до УРСР були приєднані Північна Буковина і частина Бесарабії, а в 1945 Закарпаття. У 1954 році до України зі складу Росії було передано Крим. Його входження відбулося згідно з тодішніми законами СРСР. 24 серпня 1991 року Верховна Рада УРСР проголосила незалежність України в межах існуючих на той час кордонів. Це було визнано майже всіма країнами світу, в тому числі і Росією, які встановили дипломатичні відносини з Україною. Проте, у 2014 році Росія здійснила пряме військове вторгнення на територію України і незаконно анексувала насильно приєднала до себе АР Крим. Світове співтовариство ООН засудило такі дії Росії і вважає Крим українською територією, Окупованою Росією. Крім того, Україна нині не контролює частину свого державного кордону і близько однієї третини площ Донецької і Луганської областей, де фактично Росія веде проти нашої держави неоголошену війну АДМіністративно територіальний усій для здійснення державної влади на всі території України і врахування інтересів населення окремих її частин упроваджено адміністративно-територіальний поділ, тобто виділено різні за величиною і підпорядкуванням територіальні одиниці, що мають свої місцеві органи влади і управління. Як ви вже знаєте, адміністративно територіальними одиницями найвищого рівня в Україні є 24 області. Аер Крим – міста Київ і Севастополь, що мають спеціальний статус. Одиницями нижчих рівнів є райони міста, райони в містах, селища села. Для здійснення місцевого самоврядування створюються територіальні громади, що охоплюють жителів окремих міст, селищ, сіл або кількох поселень, об'єднаних навколо одного більшого. Нині в Україні проводиться адміністративна реформа, спрямована на покращення надання населенню різноманітних послуг серед її заходів формування більших від нині існуючих територіальних громад, зменшення кількості районів. Запам'ятайте. Адміністративно територіальним устрям України передбачено поділ і території на Автономну Республіку Крим, 24 області, міста Київ і Севастополь, що мають спеціальний статус. Одиницями нижчих рівнів є райони, міста, райони в містах, селища, села.